Глава 10. Пани польські. Пройшло десять років. До піщан дійшла звістка, що генерал умер, а ще їде з синами на село жити. Приказчики збудували для панів новий палац, виселивши з того місця, яке вподобали дві сім'ї. Селянські хати були розвалені, новий палац став кращим вже піщанську церкву. І вперше піщани пішли на панщину, будували, мазали панські хороми. Новий приказчик Потапович довго муштрував кріпаків, учив зустрічати гаспажу. Аж ось і сама приїхала. Збіглись люди подивитись на це диво. Сивих дідів вислали зустріч з хлібом сілью. Та генеральша за дорогу дуже втомилась і не прийняла ні хліба, ні солі. Вона навіть не глянула у бік людей. Піщани тільки й побачили свою пані ззаду, високу, суху, як в'ялену тараню. Діти, два хлопчики десяти і дванадцяти років, повискакували за матір'ю і побігли до гурту наймолодших своїх кріпаків та стали скупти їх за волосся. Незабаром наказали розходитись, пішли піщани по домівках, несучи в похилених головах сумні думки та передчуття. А на ранок наказала пані знести всі хати, які стояли насупроти панського паласу, і загороджували вид з панських вікон. Щодень ідуть усе нові і нові накази, нові й нові вигадки, які камінець по камінчику вибивали з людської волі, піщани довго не піддавались та не змогли подужати генеральської сили, і тоді стали тікати цілими сім'ями у вільні степи. А ті, що залишились, покірно працювали на панських нивах. Нагайка умілих панських руках швидко перетворила завзятих степовиків у покірних волів. Незабаром молодих паничів відвезли у науку, а з науки вернулась старша дочка Віра Семенівна. Наступного дня вранці рано, рано, Піщаний Кирило Очкур проводжав до двору, як до гробу, свою старшу дочку Ганну, вродливу, хорошу дівчину, яку брали покоївкою для молодої пані. А на другий рік приїздить друга дочка, на третій третя. набрали в покоя пани селян, які прислуговували і в горницях, і на кухні, і в конюшнях. Ту голодну юрбу треба чимось годувати. А дочок заміж віддавати, скрині придбати, треба про все подумати. Заклекотав генеральський палац, музика, танці кожного дня, у горниця гостей ніде просунутись, усіх треба нагодувати, напоїти, і працювали кріпаки, як ті воли на панщині, вже по чотири дні на тиждень та зносили в двір курей, гусей, яйця. Відгуляла генеральша і два весілля. Піски з роду віку не чули і не бачили такого дива. Палац аж ревів, аж стогнав, дві старші доньки вийшли заміж за панів, а ось менша прогнівала матір, бо полюбила хохла і побралася з ним без дозволу і благословення генеральші. Залишилась пані сама на хазяйстві, будинок великий, а нікого нема. Завела генеральша котів, ціле, кошаче царство, бо треба ж біля когось погріти своє одиноке серце. Слугувала хвостатим мишодавом бездітна вдова, Мокрина, годує їх, вичісує постіль стеле та одного разу не доглянула і придавила дверима кошеня. На другий день Мокрина. На виду всього села мазала панські кухні, а на шиї в неї на червоній стьожці телепалась здохле котятко. Найбільше не любила генеральша горничу Уляну, веселу, щирим серцем кмітливу дівчину. Щоб не сталося винувата Уляна одного разу. Ні за що наказала жорстоко висікти її. Здалося несамовитій генеральші, що Уляна закохалась у камердина Растьопку, якого пані сама жалувала. Били Уляну так, що на силу підвелась, а Стьопка не став дожидати своєї черги і втік. Перетривожилась генеральша, захворіла і на третій день померла. Доїхала таки її дівка Уляна. Приїхав у село старший панич, тонкий, цибатий, серижуватим, як у ведмедя волоссям. Перш усього порозгоняв котів, відпустив з двору майже всіх чоловіків. Дівчат чомусь залишив, часто заходив у дівочу, говорить, жартує. Найбільше йому подобалась Уляна. Через півроку поїхав пан кудись. Перед виїздом попрощався з Уляною. Подарував їй 50 карбованців убрання, яке мало, та дозволив покинути палац. Оселилась Уляна у дядини. Через місяць вона вийшла за Петра Вареника, який був лакеєм у генеральші, і нашивав їй нову шкуру, виконуючи наказ своєї біснуватої пані. А через три місяці послав Бог Петрові сина Івана. Через рік приїхали у піски обидва паничі з молодими жінками, поділили між собою батьківщину і стали дерти скріпаків уже на дві сім'ї. Зубожило село, стали з'являти злодії, новина в пісках. Пан Василь Семенович злякався, що п'янюги і до нього залізуть, та й переселився в новий палац, який збудував у Красногорському хуторі. Назвало навколишнє панство той хутір Мекою, бо збирались туди пани з цілого повіту, як на магометову могилу бусурмани з цілого світу. Не забув Василь Семенович Уляну, взяв її сина Івася до панича у горниці. Та й леда, що був Улянин син, а Чіпчин батько незабаром утік кудись. І у Василя Семеновича, і у Степана Семеновича народилося на двох аж десяток дочок. Літа йдуть, дівчата ростуть. У Василя Семеновича доньки були схожі на плащуватих циганок з чорними очима, з довгими, як кендюхи, носами самі чорні, як у сажу вимазані, сидять у батька на щії, як під шатром. Нічого робити, давай Василь Семенович закликати до себе панічів, давай на них накидати своїх плащуватих. Розкоренився рід панів польських, потомки голопузою шляхти усмоктали з молоком матері думку, що українські селяні годні тільки на те, щоб напихати їх голодні роти смачним і солодким. З половини 20-х по 60 60-ті роки. Був на Україні золотий вік панського панування. Верховодили у Гетьманському пани польські, як у себе на царстві. Василь Семенович став предводителем родичі, урядники, справник, суддя підсудки, все то зяті, родичі, зяті племінники. Прибрав Василь Семенович до своїх лап і цілий повіт, і все кругомовчало, слухало, терпіло та все нижче і нижче нагинало голову. Перед його владою